Шановні друзі, я вчора мав величезне свято. Я вперше в житті випустив книгу. Свою книгу. Стільки разів підходили, питали, де твої вірші? Та ніде. Чуєте, мені стільки обіцяли можновладців, що мої вірші десь будуть в школах вивчати. Та не вивчають їх ніде. І літературна робота взагалі почалася з того, що до мене звернулася ще зовсім молода дівчинка, вона зараз заступник міністра юстиції, Ганна Онищенко, і попросила відредагувати її книжку «Маленький мук». Вона з цього починала, зараз вона вже серйозний, напевно, літератор. О, народна артистка України Наталя Шелепницька. Дякую, золота, дякую. Я потім ці квіти заберу. І тоді мені сказали, ну невже ви не можете самі щось зробити? І я довго думав, що і як, і тут допоміг випадок. Народний артист Росії Володимир Назаров, наш земляк, який написав, пам'ятаєте пісню? «Ах, карнавал, удивительний мір». Всі співали, зараз він переселяється в Україну, тому що в Росії в нього конфлікт з діючим президентом. За що йому окремий респект. І він каже, знаєш, мультик «Жив-був пес». Пам'ятаєте? Ну ти, якщо що, ти приходи, да? Каже, давай зробимо з нього дитячу оперу, мюзикл. Я думаю, о, сумасшедший, матінька моя, дують ті Росії. Це ж, що там писати? А так продивився сюжет. Слухайте, там одна пісня за іншою. І ми з Володею, замість того, щоб я на морі загорав, у Туреччині я вечорами писав мюзикл. Я приїхав сюди, в Україну, і доля звела з... Напевно, з найвидатнішим художником-мультиплікатором і людиною. От мультики. Капітан Врунгель, доктор Айболіт, Острів Скарбів. Радна Філіпович Сахалтує. Радна Філіпович, я хочу вам передати цю книжку. Ваші оплески. Ось мультфільми цієї людини ви дивилися, друзі мої. Радна Філіпович Сахалтує. Дай Боже, багато років життя. А от Володимира... Я хочу запросити на сцену, тому що, ну слухайте, тут є злодій і злодюжка. Пам'ятаєте, чого пса вигнали з дому? Тому що коли крали, ну він тупо спав. І от цей трагічний момент ми спробуємо з народним артистом Росії Володимиром Назаровим відтворити на сцені. Ні, ну облесків можна додати. Живий момент, без фонограм. Маестро. Добрий вечір, друзі. Я скажу кілька слов. Ви знаєте, одна мудра людина сказала, що для дітей треба працювати як для дорослих, тільки краще. Так от і ми з Петром... І для мене відкрився дійсно великий поет, настоящий народний поет України. Я думаю, що ми натворимо ще дуже багато всього разом і для дітей, і для дорослих. Типовий москаль, правда? От москвич натуральний. Схоже? Володимир Назаров, ваші оплески. Такого в Україні ще не було. Маестро? Можемо? Аплодисменти? Спокон віку так на світі було. Ой, багате українське село, люди в нім живуть, як сестри і брати, і не зовсім зачиняють хати, а тоді посеред ночі з пітьми на подвір'я заповзаємо ми, і тоді зникає за мить все, що недобре лежить. А вранці
Шок, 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 проповів самі шок, і стало сім шматків, і роги з двох биків, і 26 курей, і білий пух з гусей. А хазяйка так хотіла перину, перину, а хазяйка також, також людина, людина. А хазяйка так хотіла перину, перину, і я б їй все попала. От сприхав, да все сприхав. Наплили собі селяни тинів. Ла-ла-ла. І у будах відгодовують псів. І гадають, що в деякий час захистили всі оселі від нас. Але знову містічної війни на подвір'я запросаємо ми. І тоді зникає за мить все, що недобре лежить. А вранці шок, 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 зникає віз грушок, зникає чорний вік, і вулик повний бджіл, і цілий тік зерна, і лісків сторя. А хазяйка також, також людина, людина. А хазяйка так хотіла перину, перину. Я б і все поповер. От збрехав, да все збрехав. Петро Мага! Володимир Назаров, ваші оплески! Петро Мага! Володимир, пане Володимире, ви книжку свою не забрали. З автографом, з усім. Люди добрі, там в кінці ноти. Ці пісні всі можна вчити з дітьми. Тому що оце от, як повільно миті упливають вдаль. Я коли чую оці переклади. На лукоморі дуб зелений, золотий ланцюг на дубі тім. Ну слухайте, хай діти, якщо воно російське, хай вчать його російською. Але пишіть своє, пишіть наше, щоб воно було не гірше, ніж...